Порушення у експлуатації житлового комплексу «Пальміра» по вулиці Генуезькій, 5. Будівельні роботи, які проводилися у будинку, призвели до численних проблем. Тріщини в стінах, система водовідведення потребує ремонту, а на 2-му та 25-му поверсі працює готель. Внаслідок проведення будівельних робіт несучій стіні була нанесена суттєва шкода. Адже власник 2-го поверху вирішив підзаробити. Своє переоблаштування він розпочав без жодних дозволів. Тож небайдужі мешканці будинку зверталися до інспекції Державного архітектурно-будівельного контролю. За наслідком перевірки встановили, що дверний отвір між кухнею та кімнатою, який знаходиться у несучій стіні будинку, був закладений власником квартири без надання дозволу на виконання будівельних робіт та проєктної документації. У 2014 році я купив квартиру, і тут була перепланіровка другого етажа, і робився ремонт, зробили пройом в цій несучій стіні. Вот мы видим трещины последствия. Один проем, который не дали дозвол, делался возле колонны дома, который потом замазался цементом. И потом метр отступили, сделали другой проем с обоймой по дверному проему. І далі документацію, і цей прийом вже є. Тобто, я вірно розумію, почалися всі роботи з 2-го поверху, коли саме власник квартири вирішив переоблаштувати собі його квартиру. Ну, тут, виходить, було це комерційна недвіжимость. Зробили перепланіровку на маленькі квартири і продали як жилу недвіжимость. Вследствие чого вот, делались прийоми. Делалось ванные комнаты за счет жилого помещения. Трубы проходят по квартире вот моей. Два угла по 90 градусов и 4 метра до стояка. Это без надлежащего наклона. Протокол та припис про усунення порушення інспектори склали, але, на жаль, зобов'язати власника повернути у первісний стан дверний отвір не змогли. Його лише замазили цементом, а сам дім тріщить по швам. Голова ОСББ «Пальміра» Максим Лужанський, на жаль, на все закриває очі. Бачимо, що наразі ми хочемо зателефонувати також і до інженера. Ось набрали його телефон, інженера саме житлового комплексу «Пальміра». І бачимо, що на стенді вказано середа з 8 до 10 години, бухгалтер працює у вівторок та четвер, а директора можна знайти у вівторок та четвер з 10 до 17 години. Але ми телефонуємо інженеру, ми телефонуємо і до директора, і до його заступника. Ніхто не відповідає, на жаль. Отже, ми будемо направляти письмовий запит для того, щоб зв'язатися. Як бачите, все ж таки нам не вдалося до телефонувати до директора, до інженера, і тому будемо обов'язково повідомляти вас про нашу інспекцію та її наслідки. Як виявилось, пошкодження несучої стіни – це не єдина проблема житлового комплексу «Пальміра». Не обійшлося і без судових справ. Телеканал «Одеса Лайф». А ви власниця ресторану? Я ніякої не даю інформації. А ви власниця чи ні? Да, я власниця. А що ви зриваєте? Ваша пожежна безпека не дотримується? Причому тут це? Ми не працюємо, я закриваю. А чому ви не працюєте? Ми не працюємо. Ви що, не бачите, що ми не працюємо? Чому ви подали позов на пана Олександра? Він все в курсі. Є це саме рішення суду, пожалуйста, обращайтесь к нему. Да, є рішення суду. А за рішенням суду, скажіть, будь ласка. Я не в курсі, є адвокат, адвокат, все, пожалуйста. Без ви ніколи не були на суді. У мене є адвокат. Ви ні разу не присутствовали на суді. А у мене адвокат є. Покажіть, що я на суді. А одне запитання. Давайте не отримувати тут такий баланс. Я просто не збираюсь нічого коментувати. Є суд, є рішення суду, і все. І все. Понимаете? За рішенням суду, що тепер вам повинен пан Олександр відшкодувати. Ми просто хочемо показати дві сторони, дізнатися, що тобто є рішення суду приморського, і вам тепер пан Олександр повинен. А за що він повинен виплатити? Бо ми так не зрозуміли. От там все пишеться, пусть вам покажете. Ми не можемо навіть побачити. От підніміться на кришу. Саш, я не хочу з тобою розмовляти, пожалуйста. Я з тобою розмовляти не хочу. Ти розумієш, це безполезно просто.
Поэтому мы человека, я разговаривала, все это. Вот крышу снимите, пожалуйста. Что он там сделал на крыше? А расскажи еще, бо мы так и не зрозуміли. А я тоже, у меня выхода нет на крыше. У вас немає можливості потрапити на... Как нет? А? Директора, вот к директору, пожалуйста, директор. Как вы с экспертом попали? Саша, я, пожалуйста, все, все в суде, все в суде. Ну і наразі тепер пан Олександр вас не пускає до даху на верхній поверх, я так розумію. А при чому здесь? Ти в квартиру свою пускаєш? Ні, я не пускаю. А я должен вас пустити в квартиру на вашу кришу. А я не прошу тебе. Ви зайшли з експертом. Ми зайшли не з твоєї, зайшли, а з Бонапарта зайшли. І все. Ви маєте, значить, вихід на кришу. Через Бонапарт попросила просто людей. Я не маю. Где я? Где? Покажи. Покажи, где? Дальше, где вихід? Ти через окно ходиш. Он ходить через окно на кришу. Пусть он вас проведет, покажете на кришу. Ми тільки що були, хотіли побачити, просто бачимо, що декілька дверей, ну, якби, як вікна. З них можна потрапити на терасу. Вот он со своего дома, с окна, он ходит, там он озеленение что-то сделал, камни такое вот. Вы чистили. И то есть эти камни, а я не обязана. Я не обязана. Почисти здесь, а что ты здесь не чистишь? Я же здесь убираю. Все претензии к ОСМД.